В Сумській області відсутній чиновник, який має реєструвати релігійні організації, говорить член громадської ради при Сумській облдержадміністрації Юрій Кондратенко. Відсутній державний реєстратор, який має здійснювати відповідні реєстраційні дії щодо пов'язані з видачею відповідних реєстраційних документів при переході з інших, скажімо так, громад Московського перехату або з ліквідованого Київського перехату. Тобто, фактично, статути реєструються, але відповідних реєстраційних документів не видають. Тому організації фактично залишаються в реєстрах тих громад, де вони перебували до цього. Якщо дані не заносяться до єдиного державного реєстру, це перешкоджає релігійним громадам укладати договори на комунальні послуги, оренду і таке інше, каже Юрій Кондратенко. Також це не дає можливості узаконити перехід громад, наприклад, з Московського патріархату до Православної церкви України, каже керуючий Сумською єпархією ПЦУ владика Мефодій. Сьогодні йде перехід, вже в Україні перейшло понад 3 тисячі громад, у нашій області більше 30 перейшло громад. І при тому дуже серйозні пастирі перейшли, високоосвічені перейшли і кожен день переходять. Головний спеціаліст Сумської облдержадміністрації по зв'язках з релігійними організаціями Олексій Усенко говорить, що під час війни неможливо знайти такого фахівця. Згідно постанови Кабінету міністрів від 06.03.2022 року, реєстратором ЄДР юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань може бути людина, яка на момент вторгнення була, працювала в цьому реєстрі і була в трудових відносинах з суб'єктом державної реєстрації. Тобто ця людина повинна була працювати в ЄДР. Міністерство юстиції, каже Олексій Усенко, зараз не навчає держреєстраторів. На момент вторгнення країни-агресора у нас після цього звільнилася людина, і ми знайшли іншу людину. Ця людина подала документи на проведення тестування, щоб взяти іншу людину. На жаль, на даний час обмежена можливість проведення цих тестувань. Міністерство юстиції не проводило ці тестування з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. Але Юрій Кондратенко каже, що написав запит до Мін'юсту про причини відсутності в Сумській області держреєстратора релігійних громад і отримав відповідь. На електронний запит 15 квітня я отримав відповідну відповідь, де зазначено, що обласна військова адміністрація Сумська не зверталась з відповідним запитом для того, щоб їх представник проходив тестування. На думку Олексія Усенка, держава обмежила доступ чиновників до єдиного державного реєстру для того, щоб фахівці з окупованих територій не могли вносити неправдиві відомості до бази даних. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Олександр Сокол, Андрій Крамченков. Суспільне новини Суми.